Доброго дня. Вірніше, вечора, майже ночі. Не майже, а вже темно, ніч. Миколаїв, 24 жовтня. Такі ми, селяни, дурні до роботи. Поки сонце світить, працюємо, робимо роботу ту, що треба робити завидна. Коли вже стемніло, темно, включили світло і перебираємо кизил. Дуже багато людей, коли купують кизил, спрашують, чи він солодкий, чи він стиглий. Людям пояснюєш, дуже тяжко пояснити, тому що на базарі вони купують, як вони рахують, стиглий кизил. І там нема ніяких заморочок. А тут їм роз'яснюють, що треба ставити на дозарювання. Треба обов'язково, щоб він дозрів, тому що на деревині кизил не може достигнути. Може, якщо лишити, ну це якщо ти сам собі вдома будеш ходити там, щось дивитися. А якщо масово, якщо обривати, і то це не зривати, а лишити на деревині, щоб поїсти. Тому що він повинен бути ось. Ось таким ми бачимо, що ось лопнув, аж сік з нього потік. Він повинен бути дуже-дуже м'яким. Ось, наприклад, як цей. Він м'який. З деревини ти його не зірвеш, а якщо зірвеш і рвати на продаж, то тут буде вже варення. Тому потрібно ось такий кизил. Стелимо в ящики товщиною 3 см і заносимо в темне прохолодне приміщення. Ну, я ставив на дозрівання в гаражі. І ось з такого кизилу, звісно, вночі при цьому світлі він не показує. Він такий, як весь вроді зеленкуватий. Але є темний, ось видно, що і то він не м'який. Ну ми його вже збираємо, вибираємо ось в пакетики і на переробку, на зберігання. Хто як? Хто морозить, кажуть, що морозить, вбиваються всі вітаміни. Ну ми морозимо. От лише отакий зрілий кизил можна перероблювати, можна варити компоти, що хоч можна з нього робити. Ось такий недозрілий, як кажуть, ми ще не робили, можна робити солоним. Солоний кизил. Звичайно, як ви засолюєте помідори, огірки, розсіл, так і солите кизил. Ось такі справи. Ось так ми працюємо. Перебираємо ввечері, вночі. Ось якраз попалась достигший. Кизил дійсно стиглий, дійсно смачний буде він, не терпкий, не гіркий, а дійсно, ви дізнаєтеся, от коли скуштуєте ось такий кизил, ви дізнаєтеся дійсно смак кизилу. Всім гарного вечора. Тихої ночі, перемоги, слава Україні!